Представники різних молодіжних організацій Дніпра помандрували за Віфлеємським вогнем. До Палестини вони не доїдуть, але різдвяний вогонь здобудуть. Його частку отримують у Кракові. Традицію розпочали австрійські скаути 30 років тому. Саме вони і роздають живе полум'я всім, хто долучається до руху «Світло миру». На чолі делегації з нашого міста стали учасники Асоціації дніпровських скаутів «СКІФ». Цього року вони запросили у поїздку і сторонніх людей, головне – бажання миру та злагоди, а також активна соціальна позиція. «Дев'ятий канал» також має свого делегата за вогнем Віфлеєму, це керівник служби інформації Надія Басіч. Сподіваємось мати з нею зв'язок і тримати вас у курсі. А привезти вогонь у Дніпро планують 14 грудня. Сказать, это религиозно или нет, это все очень философски, но скауты к этому относятся как к возможности принять участие, к эстафете, к передаче тепла, злагоды, мира, надежды. Понимаете, как хотите. Для детей это отличное приключение, это вызов для... Мы рады очень, что в этом году этот проект проводится при участии молодежи, и ребята имеют возможность, не будучи скаутами, коснуться к этому.